Аби зберегти своє здоров'я, дотримуйтесь карантинних обмежень, уникайте скупчень людей, вдягайте маску і мийте руки. А ще в нагоді може стати профілактика за допомогою дихальних вправ. Чергова порція, яких чекає на вас далі в рубриці «Хвилина здоров'я». Доброго всім здоров'я! Дихати означає жити, а правильно дихати означає жити щасливо і бути здоровим. Сьогодні ми виконаємо дихання, яке зміцнить нашу лімфатичну систему, покращить стан шкіри і всього організму. Для цього виконуємо повний вдих, піднімаючи руки вгору, можна максимально підняти. І на вдихі робимо природній нахил і стоїмо на затримці дихання 15-16 секунд до комфорту. Після цього, зігнувши коліна, виконуємо повільне підняття тулуба і виконуємо повільний видих. Таким чином цю вправу треба виконувати 5-6 разів до відчуття поту в організмі. Виконуємо вдих, затримка, нахил. Видих. Виконуємо цю вправу 5-6 разів і будемо здоровими і щасливими.